Перші кораблі військово-морських сил України вивели із окупованого Криму. До Одеси вже прибули ракетний катер «Прилуки» та танкер «Фастів». У Міноборони констатували, технічний стан кораблів задовільний. Перед виходом в море були проведені всі заходи для забезпечення безаварійної експлуатації суден. Представники військових відомств України та Російської Федерації у Криму і далі працюють над уточненням подальшого графіка перебазування. Так, від берегів Севастополя відійшло судно розмагнічування «Балта». У порту Одеси його очікують сьогодні, 14 квітня. Ситуація на сході України продовжує загострюватись. У кількох містах Донеччини озброєні загони бойовиків за підтримки диверсійних груп, яких ідентифіковано як військовослужбовців розвідувальних підрозділів армії сусідньої держави, захопили будівлі місцевих управлінь внутрішніх справ, служби безпеки та адміністрації. На вулицях міст з'явились барикади. Під'їзні магістралі перекриті блокпостами сепаратистів, що називають себе «Народне ополчення Донбасу». Керівництвом держави було оголошено про проведення антитерористичної операції в Донецькому регіоні із залученням МВС, СБУ та Збройних сил. Операція розпочалась за підтримки вертольотів і бронетехніки. Силовики знешкодили два блокпости з боку Краматорська і з боку Харкова. Сепаратисти чинили запеклий опір і підпалили барикади. Під час сутички загинув один співробітник СБУ і троє поранено. Про загиблих з боку бойовиків дані суперечливі. Джерела повідомляють від трьох до десятка, серед яких прибулі професійні диверсанти. Попри потужний саботаж і відверту зраду в лавах місцевих силовиків, антитерористична операція продовжується, але трапляються випадки блокування сепаратистами колон військової техніки. Підрозділам Збройних сил, які прибули до Донбасу для посилення державного кордону, перекривають дороги негативно налаштовані місцеві мешканці. Тисячі військовослужбовців виконують навчально-бойові завдання у східних регіонах України. Представники Збройних сил прикордонної служби Нацгвардії цілодобово патрулюють місцевість, аби запобігти порушенню територіальної цілісності держави. У нас взагалі-то проходять тактичні навчання. От, підлили в мене 15 чоловік. От, ми виконуємо завдання якби на тактичних навчаннях і для прикриття державного кордону. Серед військових є і контрактники, і строковики. Живуть усі у базових таборах. Триразове харчування розгорнуті медичні пункти, а чергові змін можуть відпочити у спеціальних наметах. Моральний дух вояків міцний, незважаючи на складні умови. До того ж, їх підтримують місцеві мешканці. Приносять домашню їжу, спальники, бронежилети, комплектуючі для бойової техніки, а нещодавно допомогли відремонтувати 18 бронетранспортерів БТР-70. Місцеве населення нам допомагає матеріально, ну, в плані не грошима, а спочатку вони забезпечували нас теплими речами, харчами якимись там домашніми, недомашніми, потім органи місцевого самоврядування. Ну і взагалі підприємці харківські, ну в основному з Харкова люди часто приїжджають. От. Ну, ми дуже всі вдячні цим людям, вдячні за їхню допомогу. Матеріальна допомога харків'ян вже сягнула 2 мільйони гривень. А також чи не щодня військовим надходять листи зі словами підтримки від місцевих дітлахів. Заступник міністра оборони України Петро Махіт із робочим візитом відвідав Одещину. Там він вивчав питання щодо розташування штабу та інших частин військово-морських сил, а також вирішував проблеми соціального захисту військовослужбовців та членів їхніх сімей, які були передислоковані з Кримського півострова. Є велика проблема з фондами, в яких планують розмістити військові частини. Відповідно, керівникам всіх служб поставлені завдання – щодо оперативного визначення об'ємів роботи та термінової подачі заявки для виконання робіт. Сподіваємось, що після того, як піде фінансування під ці роботи, в найкоротші терміни будемо приводити військове містечко до порядку. Також Петро Мехід відвідав військову академію, де тиждень тому розпочали навчання курсанти Академії військово-морських сил імені Павла Нахімова, які прибули в Південну Пальміру із Севастополя. Ми опрацьовуємо на сьогоднішній день питання формування на фондах навчальних закладів, які знаходяться в Одесі, окремого навчального закладу Академії військово-морських сил.
Зараз проходить переговорний процес, ми вивчаємо можливості військово-морських закладів, які є на території Одеси. І, скоріш за все, на базі цих закладів ми створимо потужну академію військово-морських сил. У Харкові відбувся міжнародний марафон з бігу. Дистанцію у 10 кілометрів долали більше 10 тисяч українців. Долучилися до естафети і 58 військовослужбовців Харківського університету повітряних сил імені Івана Кожедуба. Олександр Мусієнко 10-кілометрівку пройшов за 37 хвилин 42 секунди. У забігу в 21 кілометр Сергій Палевич фінішував з результатом 1 година 26 хвилин та увійшов у двадцятку найсильніших. Охочих пробігти 3 кілометри було понад 5 тисяч. Я 3 роки вже займаюся у Андрія Івановича Полтавця, це наш тренер. Тому для мене це не нове. Все одно. Кожен раз все одно для себе щось нове, якийсь опит. Кращі результати серед представників університету повітряних сил Олександра Русу та Владислава Ковбаси, які фінішували з результатом 9 хвилин 18 секунд. Учасники найбільшого марафону в Україні довели, що у місті значну увагу приділяють спорту та підтримують здоровий спосіб життя. Допоки їхні однолітки проводять час за комп'ютерними іграми та спілкуванням в інтернеті, ці хлопці та дівчата вчаться азам льотної справи. Вони відвідують авіаційно-космічний центр Київського палацу дітей та юнацтва. Саме тут відбулась щорічна відкрита першість з льотно-штурманської підготовки. Конкурс присвятили Дню космонавтики. Право змагатися за звання кращого пілота вибороли 8 вихованців 2-го року навчання. Проводимо ми конкурс в 2 етапи. Перший етап – це перший год навчання, тобто ті, які тільки прийшли і освоїли найпростий польот – польот по кругу. По 2-му году і по 3-му году у нас, ви бачили, польоти немножко інші, це польот по маршруту, вже з елементами розрахунку навігаційного. Інструктаж, вибір білета і година на підготовку. Тут майже все, як на іспиті. Але замість теоретичних відповідей – розрахунок польоту. Я лечу по маршруту Мелітополь-Нікополь-Дніпропетровськ. І потрібно розрахувати, скільки потрібно сказати механікам залити топливо на старті, посчитати його по участкам. У свої 13 Олексій легко виконує програму для третєкурсників льотного училища. Каже, життя хоче пов'язати з авіацією. Мріє про небо і про польоти на справжньому літаку. Поки ж відточує майстерність на тренажерах «Міг-21». Повністю, як будто в настоящому самоліті, правда, нікуди не діться з землі. Він же стоїть на землі, це єдине, що не можна обманути, це страх. То, що ти не боїшся розбитися, тому що на тренажері не хочеш цього, але немає цього страху, як на настоящому самоліті. Безпосередньо за польотами підопічних інструктори спостерігають з імпровізованого центру управління. Оцінюють і точність розрахунків, і дотримання курсу польоту. Діє також спеціальна система бонусів – плюс 200 балів за ускладнення умов польоту. Наприклад, вночі або за поганої погоди. Франко, 102-му запуск. 17-річний Іван свого часу мріяв стати авіаконструктором. Це і привело його до авіаційно-космічного центру. А от коли сів за штурвал, задумався про кар'єру пілота. Говорить, льотно-штурманська підготовка і в повсякденному житті неабияк допомагає. Наприклад, вміння слід робити кілька речей одночасно. Наприклад, говорити чи робити щось руками, або слідкувати за приладами. Тобто ми також цьому тут вчимося. Розвивати якусь небудь координацію рухів, тобто, наприклад, включати з одної сторони щось і з іншої сторони щось. Якщо, наприклад, щось ламається, то ми вчимося, як воно влаштоване, як його поремонтувати. А якщо можна перемонтувати оце, то можна перемонтувати що завгодно. З максимально можливою кількістю балів – 2600 – саме Іван виборює перемогу. Тепер на юнака чекає політ на справжньому літаку – «Аеропракт А-22». Це приз за перше місце.